Раніше багато людей в нас шанували Лукашенка. Я особисто не розумію, за що. Але після цього вторгнення як рукою зняло. Врем'я було спокійно, так спокійно було, ровко було. Через берег кричиш один одному, корови, ріка і там чутно. А так тепер Бог я знає, що буде. Самі пекли хліб, мололи муку. Спочатку я провела таки, збирала актив села, людей так із сіл, що у кожного є своє зерно, щоб намилювали, щоб було з чого пекти. Закислювали тісто. Хліб це був, як сказати, тяжкий. Вони до нас зайшли 22 березня, десь у половині другої дня, і переночували тут у будинку культури і вийшли вранці. Як порівняти з тим, як почалась війна, перше було вторгнення, то у людей був більший страх, а на сьогодні люди як то звиклись. На білоруському кордоні там постійно проводяться навчання, там постійно чути гул техніки, тобто у нас немає 100% надії на те, що вони не будуть повторювати цього. Хай мене що страшно, було що хоче. Ми коли почалася війна в 22-му году, так з Білорусі самоліти піднімали, сюди на Гончаровськ летіли, вони через село. До білоруського народу негативного ставлення немає, але до правлячого режиму, який пішов на поводу у російського агресора, надав свою територію, і, звичайно, дуже сильно відбилося. І колишнього вже це повинно пройти чимало часу, щоб відновилося колишнє ставлення до білорусів. Вся лінія державного кордону фактично замінована і щільність міновибухових загорожень постійно збільшується. Ми спостерігаємо та бачимо повсякденну діяльність Державної прикордонної служби Республіки Білорусь. Так, скупчення техніки та особового складу ми не спостерігаємо поблизу кордону.